Ну і далі знову повернімося до столиці України. Велике автораллі для жінок відбулося у столиці. Більше 70 команд взяли участь у змаганнях. Здебільшого це новачки та аматорки, які вирішили спробувати себе у перегонах. Екіпаж складається із 2 осіб – штурманки та водійки. Кожна команда має легенду, в якій зазначені завдання на маршруті. Валерія Павленко продовжить. Я водій, це мій штурман. Леся та Наталя до останнього не знали, що їхатимуть одним екіпажем. А мій штурман в останній момент сказала, що в неї якісь справи не виходить. Так, а в мене не було штурмана. І я запропонувала Лесі, кажу, Лесь, давай будеш моїм штурманом. Часу на підготовку до змагань у нашвидкоруч створеного екіпажу було обмаль. Ми тільки 5 березня зрозуміли, що ми їдемо разом. Старались, як могли, сподіваюся, що все вийде. Участь у ралі Леся Шаповалова бере ще й заради своєї подруги Юлії Кузьменко. Якщо ми сьогодні переможемо, я хочу цю перемогу присвятити своїй подрузі Юлі Кузьменко. Вона зараз незаконно отримується ВТТ. Новачків серед учасниць чимало. Анастасія за кермом авто 3 роки. Каже, цього достатньо, адже ралі – це не про швидкість. Я вам скажу так, у Києві 3 роки. Тут важливо дотримуватися правил дорожнього руху, швидкісного режиму. На участь у ралі наважилася в останню мить. Ледь встигла зареєструватися, зізнається Анастасія. Водійка навіть не уявляла, що на неї чекає. Відкрила регламент, побачила програму і думаю, о боже, куди я вляпалася. Кожному екіпажу видають підготовану легенду. В ній зазначені всі завдання, які треба виконати. Як? Складно? Взагалі нічого не зрозуміло, тому що ми перший раз і будемо, я так поняла, по ходу розбиратися. Це, можна сказати, квест. Якщо ти кудись приїдеш зашвидко, то можуть бути якісь штрафні санкції. Перша перешкода для сьогоднішніх учасниць великого жіночого ралі – слалом. Вони мають правильно об'їхати усі фішки, які стоять на дорозі. 2, 1, вперед! Цьогоріч водійки підкорюють дистанцію 60 кілометрів. Попереду 5 локацій з різними завданнями. Із цього всього. Саме страшне – не пропустити нужний поворот. Визначають переможниць за кількістю та якістю виконаних завдань. В ралі виграє не той, хто приїхав перший, а той, хто приїхав швидко і правильно. Виконав всі завдання? Виконав всі завдання, так. Ага. Це більше штурманська гонка. За 22 роки існування жіночого ралі в столиці кількість екіпажів зросла до 70. Наступного року організатори сподіваються побачити рекордну сотню. Валерія Павленко та Едвард Белінський, 5 канал.